Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Цікавий поворот подій стався сьогодні. Порохоботи дали жару, на цей раз вони вирішили попіаритися на створенні тимчасової спецкомісії з розслідування функціонування місцевої влади Києва. Більше того, щоб досягти своїх цілей, вони не придумали нічого кращого, ніж встати на порятунок потопаючого судна Віталія Кличка. Неочікувана вийшла колаборація, правда? Перед головним хотіли б вам розповісти невелику передісторію. Саме сьогодні Верховна Рада прийняла рішення щодо створення тимчасової спецкомісії для аналізу ефективності роботи органів влади в місті Києві, яке є столицею України, під час дії правового режиму воєнного стану, сказано авторами каналу. Таку заяву зробив Ярослав Железняк, народний депутат від партії «Голос». За це рішення проголосували 252 народні обранці. Головою цієї комісії було призначено Віталія Безгіна, який є членом Комітету Верховної Ради з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіональ розвитку та містобудування. Зокрема, він зазначив, що критична інфраструктура Києва наразі знаходиться в дуже незадовільному стані, попри велетенський бюджет міста. І після таких нововведень порохоботи почали кричати на всю країну, мовляв, навіщо ця комісія взагалі. Ще й більшість з них не проголосували за такі рішення. Зокрема, Береза так постарався і написав детальну статтю скаргу на чинну владу в себе в Телеграмі. Він обурився, чому не створили таку комісію на деяких депутатів зі слуг. Він серйозно стверджує, що Зеленський ледь не влаштовує справжній замах на Кличка, створюючи такі спецкомісії. Ба більше, він образився, що головою обрали представника влади, а не опозиції, якому світить 10 років за бізнес-схему з депутатом РФ, яка є його родичкою. Цікаво, що ще Березі нашептав на вушко пан Петро Олексійович, щоб не розчехлитися на всю аудиторію. Не один Борислав поділився своїми нікому не потрібними емоціями задля купки людей. Пані Софія Федина також вирішила розігнати цю подію до ширших масштабів та превселюдно знову попіаритися на чинній владі. Зокрема, вона вважає, що створення даної комісії вчиняє неабиякий тиск на місцеве самоврядування. Так ти що, це новина, а ми навіть не знали. Бідний Кличко, певно, зараз труситься від страху і не знає, куди себе подіти. Можливо, ці комісії якраз і потрібно для того, щоб гроші йшли куди потрібно. В країні вже другий рік триває повномасштабна війна, а влада столиці тим часом купляє нові будинки за кордоном. Нагадаємо, що вам Кличко, міський голова Києва, придбав нещодавно значний нерухомий об'єкт – віллу в німецькому місті Гамбург. Ця розкішна власність оцінюється у 227,65 мільйона гривень. Про це свідчать дані в реєстру декларацій. Площа будинку складає 750 квадратів. Тільки вдумайтеся, скільки можна було закупити дронів або іншої амуніції для наших воїнів, аби просто-напросто відремонтувати критичну інфраструктуру. Певно, будинок в Гамбурзі врятує всю столицю від ударів та наступів. Цікаво, яку вигоду мають посіпаки Сивочолого з такого дотепного захисту влади столиці. Ми впевнені, що створення такої спецкомісії зможе повпливати на правильний розподіл бюджету Києва замість того, щоб дехто наживався не на своїх грошах. А поки Федина, Береза та інші порохоботи все намагаються прикрити Кличка і зробити вигляд, що в усьому винний сам президент, ця пісня стара як світ. Завжди буде той, хто захоче змінити становище на краще, і ті, кому все не так. На цьому на все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за посиланнями в описі.